Здавна цю місцину називали містом мертвих. Геродот писав, що саме тут знаходиться золото скіфських царів. Урочище Кам'яні могили – це гірська країна в мініатюрі. Її унікальні граніти не мають аналогів в світі. Їхній вік близько 2 мільярдів років. Ціла місцина, яка випромірює дуже багато гарної, доброї енергії. У часи Козаччини запорожці також вважали це місце сакральним. Особливо полюбляли його козацькі знахарі та характерники, бо заряджалися тут потужною енергетикою. Характерники і козацькі пластуни мали свій особливий психологічний і енергетичний захист від ворожого впливу іззовні. І коли козак відчував психологічний тиск, він включав цвіркотіння цвіркуна в свої вуха. І практично жоден психологічний вплив, енергетичний на козака не мав впливу. Кажуть, це місце сили береже кордон з Мороком. Саме тут пролягає та сама лінія, за яку силам зла заходити не вільно.